Привіт, Україно! Ми продовжуємо знімати відео по темі, як правильно треба запускати дизеля взимку, тобто при мінусових температурах. Перш ніж в цьому відео ми покажемо, як ми будемо запускати наш трактор Lowell 1054, тому що на ньому немає водяного підігрівача, як на МТЗ-82. Декілька слів я хотів би згадати людей декількома словами, ті, хто відгукнулися по відосу за підігрів, який у нас стоїть на МТЗ-82. І всі на своїх каналах знімають все, що вони бажають. Я тільки за, ніхто вам нічого не, по суті, не перечить, я не проти того, що хочете, те там і знімайте. Але так як деякі люди, які знімають відоси, мають нормальну кількість підписничків, вони дуже гаряче сприймають оцю тематику за ці запуски дизеля взимку при мінусових температурах, скажімо так, простіше. І на наше відео, там вже купа відосів було до нашого відео, потім ми зняли своє за МТЗ, вони сприйняли це на свою адресу кожен. Ну, коротше, я вас, хлопці, так люблю, так поважаю. Чим більше ви будете бомбити, чим більше ви будете мені писати коментарів, тим більше ви будете знімати у себе відео на каналі, якісь там спростування, там докази своєї правоти і все, тим краще людям, які сумніваються, як же все-таки запускати дизель взимку, і менше вони будуть сумніватися після ваших відосів і будуть ставити підігрів. Навіть на один запуск, якщо треба навіть один раз запустити трактор взимку, вони будуть ставити підігрів, щоб прийшов по-людськи джир і поїхав. Декілька слів про підігрів на МТЗ. Так як ми сьогодні плануємо трошки водичку повозити, там одну чи дві ходочки треба зробити, будемо робити це на Lowell, це буде вже в наступному відео, посилання буде тут. Ми поставили на підігрів обоє трактори. МТЗюк наш стоїть з підігрівом, про який мова йшла в попередньому відео. Теж більш детально ви можете подивитися, що до чого. Там зараз у нас головка і блок температурою 40 градусів, на вулиці мінус 7. Покажу, там біля Lowell різниці немає. І він прогрівається собі дуже добре і дуже комфортно. Запуск ми, я думаю, теж покажемо трактора в даному відео. Так, ну а тепер поговоримо про Lowell. Значить, зараз будуть відповіді на питання у тих людей, хто питав у нас, як же ж їм бути з повітряним охолодженням з двигунами. Ну, тобто це там Т25, Т40, там, ну, всі ці моделі, будь ласка, міні-трактори якісь там, мікро-макро, що хочете. Буквально все, дизельне. І трактори, на яких немає підігріву, скажімо так, ті самі МТЗюки, до того моменту, як ми поставили цей водяний підігрів на нього, ми гріли його приблизно ось таким чином, як тут. Ось, будь ласка, покажи, а далі я вже прокоментую. Люди, я думаю, зрозуміють, а що не зрозуміють, я дам зараз коментарі. Значить, по принципу, як ви бачите зараз на екранах, ми так само раніше ставили цю електропіч і під піддон МТЗ, щоб прогріти мастило. Знову ж таки, відвічне питання, що вода прогрівається, масло не прогрівається, понтов з цієї води гарячої, да, ви запускаєте, а масло у вас холодне, треба лить нормальне масло, треба нормальний стартер, нормальні акумулятори і все інше, нормальні паливні апаратури і все інше. Значить, це у нас по замовчанням йде, що воно все повинно бути нормальне. Я не кажу, що у вас должен бути кончений трактор, і ви поставите підігрів, він вас спасе. Ні, не врятує він вас. За рахунок того, що вода, ви кажете, от брать МТЗ, в голові вода гаряча, там в блокі, в рубашці гаряча, а масло холодне. Будь ласка, дайте мені відповідь, грамотєї, за скільки секунд після запуску двигуна масло в масляній водяній рубашці обміняється теплом? Це всяко краще, ніж запуск на холодну за допомогою тільки свічок розжарювання, які стоять там на нових МТЗ, там в кожній циліндр вона там стоїть, ну, коротше, неважливо. Це набагато краще. Я ж кажу, можете робити, як хочете. Я не даю навіть ніяких посилань там ні на підігріві, це не рекламні ролики, це просто наша порада всім, хто бажає цієї поради. Ну, я ж кажу,
Можете продовжувати в тому дусі, і тут можете коментувати, я тільки за, хлопці. Чим більше ви бомбите, тим краще для мене і краще для людей, які сумніваються. Тобто, поїхали, значить, що ми тут? В ангарі, давай так помірюю, да? В ангарі у нас зараз мінус 8. Що, погано чи? Видно? Видно. Якщо ми піднімаємося, так, тримаємо, щоб віддача, коротше, бо тут же серйозна віддача. Попробуй звестись, може, і вийде. Я так його буду потихеньку. Ану, зводься. Є, да? Ось, бачите червону указку, вказівку, ото бачите, он промінець. Це ж промінець цього пірометра. Піднімаємося вище. Ух ти, тепліше як, так? 64, 69, 80. Дай я чуть-чуть лівіше, бо я на спіраль не попадаю. Во. Чи я тоді ближче брав, напевно, да? Угу. Ну, бог з ним, хай буде 120, 140, потім вплотну я замірю. Так, піднімаємося на блок. Блок у нас 7 сантиметрів від дна, від низу. А, ні, це не, не те ти міряєш. Видать, далеко тримаю, далеко, да? Ближче. Давай ближче, да? Давай отак. Ну, розширення йде. Отак. О, блок 10 сантиметрів 22 градуси у нас виходить від дна. Ясно, що блок чугуняка, товстена. Так, лівіше у нас вже тут 18, ну тут скоріше метал. Я думаю, тому що це ж болти кріплення, тут же ж блок несучий, тому я думаю, тут немає мастила. Давай я замірюю так, та й все, Юр, бо не виходить, да? Трошки так. Ну, цю пічку заміряв, зашкалює. Єсть? Встиг? 256. А, падає, да? Ну, бог, а він до 300 чи до 380. 380 по Цельсію. Ну, бог з ним. Так, міряємо блок приблизно по центру 20-22. А ну вище, якщо тут. Ну, тут 0. По паливній апаратурі 0. Нижче там мінус 2. Ну, коротше, в принципі, я думаю, що масло в піддоні більш-менш прогрілося вже, тому що як не крути, температурку показує. Що, будемо запускати? Ну, свічкою я цей, накала буду пользувати, надо чи ні? Ну, а чому мені не знаю? Є, ну, чихай про це, так? Да? Так, нейтраль. Так, це ж без сцеплення вона, по-моєму, там. Ага, пішла ось сюди. Без щеплення, виходить, натискаєш. Так, скажи, як 5 секунд пройде. Ти ж бачиш там. Як літом запустився. Так. Хай потарахтить. Що у нас тут? Ану, щас. Ну, температуру, звісно, ще не показує води. Ну, це, ну, 40, мінімальну показує. Ну, обороти не плавають. Бачиш, я ж 1000 поставив, як холодний тоді ж запускали. Один раз. Ми запускали, як було на вулиці нуль, і як заводиш, і він трошки от обороти, трошки плавали. Зараз. Так, пошли МТЗ попробуємо запустити. Попробуємо, бо пару раз не ясно, чи... О, этот, вал отбора покажи, он крутиться, диви. Це такий прикол, перший раз виїжджали теж в 0 градусів. Думав я, що я включив його, ну, ну не навмисно, а так, зачепив речах. А виходить там масло холодне, видать, там система, як воно влаштоване, на холодну прокручується вал отбора. Може этот, що там, повийожуємося чи ні? Зараз. Не виключай тільки. Не повторюйте цього вдома, хлопці, бо це небезпечно. Головне, щоб він дійсно не був включений, бо зараз дасть мені. А, ні, от бач. Так обороти малі. Ні, ну як, якщо він був включений, то він би не дав. Ні, він би якщо включений. А, на холостих, якщо вімкнув? Бач. Ну руку я вже ж не став туди пхнути, бо ще треба вроді би. Ладно, пошли цей. Запустимо МТЗ. Так, і МТЗюка, теж він же ж на підігріві.
Солярка ушла. Солярка ушла, блин. Ну хай буде як є, що я зроблю. О, не йди, сюди йди з этим, з камери. Покажи температуру. Ну бать, солярка пішла, я прокачав, вона, блін, опять той клапан щось виділується. Хай буде їм цей зайвий привід для коментарів. 60 десь, так? Да? Звівся чи ні? А так, приблизно. Ну нормально, видно, що 60. Бач, пішла, я ще прокачав, воно таке ото щось непонятно. Ну хай, хай, прокоментують. Так, ну що, в принципі, на цьому ми дане відео будемо завершувати. Будемо робити тут перестановку, все таке, все, що треба, коротше кажучи. А далі вже, якщо буде бажання, перейдете на наступний відос, де ми на ловелі будемо більш детальніше вже, ну, зараз будемо пробувати, як він воду буде вести, які будуть враження, що там, як там, по тязі, по силі. Знову ж таки, порівняно з МТЗ. Дякую за перегляд, коментуйте, підтримуйте україномовний канал підпискою, вподобайкою, коментарем, можливо, навіть не одним, якщо маєте на це бажання. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!